Будь-яка поступка Росії – це відкладена на кілька років війна. Сказав про це в своєму відеозверненні радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Зазначив він, для України принципово важливо території всі свої звільнити і відкинути росіян. Будь-яка поступка Російської Федерації – це абсолютно точно набагато більш потужна війна в набагато коротші терміни. Тобто відкладена війна. Хочемо війну ще більшу? Хочемо ще більш криваву війну? Хочемо втягнути в це якомога більше людей? То давайте підемо на поступки Росії. Але Україна все розуміє інакше. Для нас принципово ніяких поступок, для нас принципово звільнити свої території і для нас принципово відкинути Російську Федерацію в своєму розвитку туди, де вони мають знаходитись, в середньовіччя.